Доброго дня, шановні колеги. Сепсіс – загрожуюча життю органна дисфункція, яка викликана порушенням регуляції реакції організму пацієнта на інфекцію. Критерії – підозрювана чи задокументована інфекція і наявність двох або більше критеріїв за шкалою SOFA. Визначення дали на 45-му конгресі Асоціації критичної медицини та інтенсивної терапії у 2016 році. Нам це відомо як консенсус сепсіс-3. Сепсис розвивається у 8-42% тяжко опалених пацієнтів і є основною причиною смерті. Летальність при опіках. Усі постраждалі вмирають, 30% вмирає в шоці, 65% вмирають у опіковому сепсисі. Ключова ознака сепсису – ураження органів чи систем, віддалених від первинного патологічного вогнища в динаміці розвитку генералізованого патологічного процесу. В результаті розвивається поліорганна дисфункція, помірна обратима дисфункція чи необратима дисфункція, тобто виражена недостатність. Організм хворого втрачає здібність локалізувати та пригнічувати збудників за межами інфекційного вогнища генералізації інфекції, а при площі 40-50% опіків організм не може локалізувати саме вогнище. Самостійне одужання пацієнта просто неможливе. Існує різниця між сепсисом серед хірургічних хворих і в цілому із сепсисом, який виявлений у пацієнтів з опіковою травмою. Пацієнти з опіками втрачають перший бар'єр для інфекції – свою шкіру. При серйозних опіках хворі постійно залишаються під впливом медіаторів запалення, поки рана залишається незакритою власною шкірою. На це може піти 2-3-4 місяці, отже вплив медіаторів і вплив патогенів триває у опікових пацієнтів місяцями. У хворих з опіками спостерігаються постійні симптоми СІРС, які зберігаються навіть протягом декількох місяців після закриття рани. На цьому зображенні, ви бачите, опіки загоїлися, відновився шар шкіри. Все тіло вкрите рубцями, вони яскраво червоні, вони гарячі на дотик. У хворого сильний свербіж, тобто це запалення. Так, опіки як рани ми вилікували, але опікова хвороба зберігається, і цей СІРС зберігається протягом всієї цієї хвороби. Через таку гіперметаболічну відповідь у пацієнтів спостерігається постійна тахікардія, тахіпноя, лейкоцитоз, субформули вліво, підвищена температура, ознаки органної дисфункції. Тобто у пацієнтів з великими опіками завжди присутні ознаки, які використовуються для діагностики сепсису в загальній популяції. Для нас сепсис – це системна запальна реакція на тяжку інфекцію з неадекватною імунною відповіддю і розвитком поліорганної недостатності, яка характеризується гіповолемією, вазодилатацією, лікується хірургічним шляхом, антибіотиками, інфузійною терапією тощо. Передумов розвитку дисфункції імунної системи при сепсисі будь-якого генезу. Вихідна імунна компрометація. Надлишкове навантаження мікробне. Висока вірулентність збудника. Порушення природних бар'єрів з транслокацією мікроорганізмів і їх токсинів. Наявність в антигенному спектрі збудника суперантигенів. Опіковий шок, гіпоксія з катаболічним типом обміну речовин в клітинах. Дисбаланс цитоксинової регуляції. Неспецифічна, в тому числі метаболічна, регуляторна і специфічна імуносупресія. Розвиток сепсису при опіковій хворобі залежить від площі ураження, глибини ураження і стану імунної системи пацієнта. До особливості розвитку сепсису у тяжко опалених відноситься раннє формування системного запального виду відповіді і порушення імунної реактивності, які сприяють генералізації інфекції. При тяжких термічних ураженнях, особливо пригнічені клітинні механізми захисту, є факторами специфічної резистентності організму. Велика опікова рана, скільки там клітин, які фагоцитують, макрофагів, нейтрофільних гранулоцитів, моноцитів, які мають перейти до цієї рани, щоб захистити організм людини. Їх просто не вистачає. При великих опіках розвиваються глибинні імунологічні зміни. Виникає виражений дефіцит імуноглобуліну G. З перших днів
опікового шоку, який ще зберігається тривалий час. Підсилюється кисневий метаболізм фагоцитів і лейкоцитів, формула крові зсувається вліво. Є дефіцит лімфоцитів і природних кілерів. Тривалий час зберігається глибокий дефіцит моноцитів. Опіковий сепсис розвивається при неадекватному виді імунної відповіді, при наявності поширеної опікової рани, як правило, на стадії токсемії або септикотоксемії. Нагадаю, що опікова хвороба має стадію опіковий шок, токсемія, септикотоксемія та реконвалесценція. Так от, опіковий сепсис може розвиватися вже на стадії токсемії, тобто це 4-5 доба після виходу пацієнта з шоку або септикотоксемії. У цей час хворим вже проводиться хірургічне лікування, інтенсивна інфузійна та антибактеріальна терапія. Незважаючи на центральну роль введення рідини у лікуванні сепсису і септичного шоку, протягом останніх 15 років фундаментальні питання, яку рідину в якій кількості вводити, залишаються без відповіді. Ціль нашої роботи – покращити результати лікування сепсису у хворих із тяжкою термічною травмою шляхом покращення схеми інфузійної терапії. Причин розвитку сепсису всіх пацієнтів – тяжка опікова хвороба. Контроль ефективності лікувального процесу передбачає оцінку впливу інфузійної терапії на стан гемодинаміки, розвиток ендогенної інтоксикації і септичного шоку. Стан оцінювали ступінь тяжкості пацієнта за шкалою SOFA. Лікування опалених у сепсисі, звичайно, антибактеріальна терапія. Стартова емпірична антибактеріальна терапія має складатися з препаратів, які активні у відношенні до найбільш вирогідних збудників та антибіотиків, які проникають до вогнища інфекції. Краще комбінувати 2-3 антибіотики з різних груп у великих добових дозах у відповідності до чутливості ранової мікрофлори. Хірургічне лікування, контроль вогнища інфекції. Хірургічне лікування, дренуючі операції, висадження нежиттєспроможних тканин з обов'язковим тимчасовим закриттям ран біологічними і синтетичними покриттями, алло- і ксенодерматрансплантатами, активне відновлення власної шкіри, тобто проведення аутодермопластики у найкоротші строки. Інфузійна терапія. Обсяг інфузійної терапії при сепсисі визначається індивідуально на основі комплексної оцінки показників гемодинаміки. Середній артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, центральний венозний тиск, насиченість змішаної венозної крові кисенем, діурез і таке інше. Всі хворі у комплексній терапії отримували кристалоїди, реосорбілакт, плазму, альбумін. Інфузійна терапія поряд з антибактеріальною терапією і хірургічним лікуванням відіграє вагому роль у лікуванні опікового сепсису. Головна ціль інфузійної терапії опікових хворих така – забезпечити доставку кисню до тканин в умовах його підвищеного споживання. І друга ціль – це дезінтоксифікація. Саме інфузійна терапія є першим заходом для підтримки серцевого викиду і гемодинаміки. У пацієнтів груп, які досліджуються з опіковими сепсисами, головними клінічними симптомами, які визначали тяжкість їх стану, були циркуляторні порушення, артеріальна гіпотонія, тахікардія, зниження темпу діурезу до 0,5 мг на кілограм на годину, підвищення часу наповнення капілярів, енцефалопатія, гіперлактатемія, зниження сатурації киснем венозної крові. Також інфекційно-запальний ендотоксикоз. Підвищення індексу лейкоцитарної інтоксикації, концентрація молекул середньої маси, фібриногену, токсична зернистість нейтрофільних гранулоцитів. Ми вивчали три схеми інфузійної терапії. Хворі першої групи отримували рінгерлактат, глюкозу та інші ізоосмолярні розчини. Ми назвали це група ізоосмолярні кристалоїди. Може, це не дуже вірно, тому що рінгерлактат, він гіпоосмолярний, отже, група ізо. Друга група хворих, вони отримали рінгерлактат, глюкозу, плюс ще реосорбілакт у дозі 10 мл на кілограм на добу. І третя група, вона отримала все те ж саме, плюс реосорбілакт у дозі 15 мл на кілограм на добу. Група Рео-15.
Для корекції згортувальної системи всі отримували плазму. Тобто плазма рутинно не вводиться, вона вводиться тільки пацієнтам у нас у клініці, якщо протромбіновий індекс був нижче за 70, тоді вводиться. При зниженні рівня загального білку нижче 50 грамів на літр вводився розчин альбуміну 10-20%. При необхідності хворі отримували вазопресори. З урахуванням того, що з періоду опікового шоку відбувається порушення гемокоагуляції з розвитком ДВС-синдрому, хворі з тяжкою термічною травмою отримували гепарін. Гіпокоагуляційна дія гепаріну проявляється при зв'язуванні з антитромбіном 3. Гепарин у комплексі з антитромбіном 3 інгібіює фактори згортання. А головним донатором антитромбіну 3 є свіжа заморожена плазма. Якщо після поповнення рідини у хворого залишається гіпотензія, слід починати терапію вазопресорами, щоб досягти середнього артеріального тиску 65-75 мм ртутного стовпчику. Норадреналін є препаратом вибору при терапії септичного шоку. Інотропна підтримка. Препарат вибору для пацієнтів з низьким серцевим викидом є добутамін після поповнення обсягу циркулюючої крові і адекватного середнього артеріального тиску. Глюкокортикоїди. Завжди є питання в сепсисі, глюкокортикоїди вводити чи не вводити. Якщо адекватна інфузійна ресуситація та терапія вазопресорами здібні стабілізувати гемодинаміку пацієнтів з септичним шоком, гормони ми не використовуємо. Якщо не вдається досягти стабілізації гемодинаміки, то рекомендується застосовувати гідрокортизон у дозі 200 мг на добу внутрішньовенно. Після усунення гіпоперфузії тканин і при відсутності гострої крововтрати лактатацидозу, переливання еритроцитарної маси проводять при показниках гемоглобіну менш ніж 70 грамів на літр. Переливання еритроцитарної маси у хворих з сепсисом покращує доставку кисню, але не підвищує його споживання. За необхідності хворим проводиться ШВЛ, профілактика стресових виразок, нутритивна підтримка. Це все те, що використовується для лікування опікового сепсису. А тепер повернемося до наших груп хворих. 21 доба і 30 доба. Це розгар сепсису у тяжко опалених. Група ізоосмолярних, так би мовити, які не отримали РЕО. Далі група РЕО 10 мл на кілограм і РЕО 15 група у пацієнтів. Групи 2 та 3 було значно менше серцевих скорочень, ніж у групі ізоосмолярних, а також був вищий артеріальний тиск. Дані щодо насичення киснем змішаної венозної крові говорять про те, що склади інфузійної терапії не вплинув на тяжкість венозної гіпоксемії. Підвищення середнього артеріального тиску у хворих з опіковим сепсисом призвів до підвищення клубочкової фільтрації і темпів діурезу, щоденний обсяг перелитої рідини. Застосування 10 мл реосорбілакту у хворих другої групи дозволило зменшити загальний добовий об'єм інфузії. Ось добовий об'єм, група ізосмолярна 5 літрів 400 мл. Це середня на 20-30 добу. Група РЕО 10 5 літрів, група РЕО 15 4-400. Вжиток 10 мл на кілограм на добу реосорбілакту у хворих другої групи дозволило зменшити загальнодобовий обсяг інфузії в септокотоксемії на 7,8%, а застосування 15 мл на кілограм на добу на 19,5% до 4 літрів. Отже, фактично на 1 літр 5,4 і 4,4 літри. Ми знаємо, що вжиток високооб'ємних інфузій кристалоїдів може призвести до інтерстиціального набряку навіть при нормальному або підвищеному обігу циркулюючої плазми. Тому зменшення загальнодобового обсягу на цілий 1 літр має величезне значення у профілактиці того ж респіраторного дистрес-синдрому у хворого з сепсисом, який може зайти до септичного шоку. Дезінтоксикаційна дія реосорбілакту підтверджувалась достовірним зниженням кількості лейкоцитів крові
індексом лейкоцитарної інтоксикації, токсичною зернистістю нейтрофілів, низькомолекулярних метаболітів, таких як сечовина, креатинин, а також вміст молекул середньої маси у плазмі, що спостерігалось у хворих другої та третьої груп, яким проводили інфузію реосорбілакту. Результати лікування. Тривалість ШВЛ, кілька день в реанімації, тривалість вазопресорів, септичний шок. Пацієнти у групах РЕО-10 і РЕО-15 мали більш низьку частоту розвитку септичного шоку, відповідно 11,8-12,5% проти 15,7% у групі ізосмолярних кристалоїдів. А також мали більш коротку тривалість лікування вазопресорами. Вазопресори 2,8 дні і 4,7 дні у групі 1. Хоча не було встановлено суттєвих розбіжностей у 60- і 90-денній летальності і не було суттєвої різниці у тривалості механічної вентиляції. Хірургічне лікування. На першому місці у опалених воно є, тому що ми завжди маємо справу з вогнищем, з піковою раною. Антибактеріальна терапія також на першому місці, тому що велика опікова рана з мікробним фактором. Інфузійна, трансфузійна терапія сепсису на першому місці, інотропна, вазоактивна. Хто з них на першому місці? Вони всі дуже важливі, вони всі мають бути виконані, тому що без них не можна когось одного поставити на перше місце, вони всі головні і перші. Принципово важливо в умовах мікроциркуляторного і метаболічного дістресу при опіковому сепсисі ми вважали використання в складі інфузійної терапії гіперосмолярного реосорбілакту з гемодинамічним, осмодіуретичним і дезінтоксифікаційним ефектом. Після інфузії реосорбілакту визначали статистично значуще підвищення систолічного, діастолічного, середнього артеріального тиску у порівнянні з контролем, нарощування темпу діурезу, скорочення часу наповнення капілярів шкіри, яке спостерігалося протягом перших 6 годин інфузійної терапії. Отже, застосування реосорбілакту в інфузійній терапії хворих з опіковим сепсисом призводило до зниження загального балансу рідини протягом доби з 64 мг на кілограм на добу до 52. Частота розвитку септичного шоку зменшилася, тривалість вазопресорного лікування в групі з РЕО скоротилася. Щоденне використання РЕО в дозі 10-15 мл на кілограм сприяло зниженню кількості лейкоцитів, токсичної зернистості нейтрофільних гранулоцитів, низькомолекулярних метаболітів і таке інше. Отже, гарний дезінтоксифікуючий ефект. Протягом спостерігання у пацієнтів групи 2 та 3 було значно менша частота серцевих скорочень. Також в них був вищий показник середнього артеріального тиску, підвищення темпу діурезу в них було, що підтверджує гемодинамічну дію препарату у хворих з опіковим сепсисом. Нам вдалося з'ясувати, що був дозозалежний ефект у використанні реосорбілакту на стан гемодинаміки і стан дезінтифікаційної функції. Підвищення ефекту препарату спостерігалося при введенні його в дозі 15 мл на кілограм. Отже, застосування в інфузійній терапії всіх препаратів, про які я казала, і плазми, і альбуміну, і реосорбілакту, воно дійсно має значення в лікуванні тяжко опалених із сепсисом. Кожному препарату є своє місце, слід знати показання і відчувати стан пацієнта. Дякую за увагу.